1 вересня 2023 року Православна Церква України та Українська Греко-католицька Церква перейшли на новоюліанський календар. За новим стилем Благовіщення Пресвятої Богородиці святкують 25 березня. Свято Благовіщення входить до числа 12 найважливіших після Великодня. Благовіщення Пресвятої Богородиці – це так само є Богоявлення, тому що Бог являє себе у світі, Він приходить до Пресвятої Богородиці, і сьогодні є день, можна так сказати, зачаття. Зачаття Ісуса Христа в Римо-католицькій церкві. Це свято називається Благовіщення Господнє. Тобто сам Господь Бог приходить із благою вісткою. Саме цього дня Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. Найголовніше і найосновніше для християн у сьогоднішній день є зрозуміти, що Господь Бог, який дається нам через Богородицю, Він приходить до кожного з нас. І ця блага вістка, яку Богородиця прийняла, що вона стане матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, для нас і в наших вухах вона вже звучить по-іначому. Що ми вже є, як християни, які християни 21-го століття, на нас ця історія вже здійснилася. Основна мета свята – нагадати вірянам, що Син Божий прийшов на землю, щоб зберегти людство від гріхів. Христос, як приходить і приносить добру звістку, Він починає проголошувати Євангеліє, але Євангеліє починається саме від сьогодні, коли Ісус Христос зачався, і коли Богородиця відповіла на заклик Бога, який був даний через Архангела Гавриїла, що вона зачне і породить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. У такий день закарпатці йшли до храму не тільки відзначити важливу релігійну подію, а у своїх молитвах просити Бога про мир та перемогу над окупантами. Для мене особисто воно має значення. Це є, початок нашого справжнього життя. Тому що якщо Волоні буде зачатий Ісус, а пізнавши Його, ми по-справжньому починаємо жити, пізнавати наш сенс життя, то, мабуть, це є найголовніше для нас, як християн. В народі говорять, що в цей день навіть пташки перестають гнізда віти. Це дуже велике свято. І я його з дитинства, з маличку поважаю і святкую. Сьогодні не можна сваритися, лаятися, злословити і ображати кого-небудь. Також у цей день є звільнення від посту. Тож вітаємо з Благовіщенням Пресвятої Богородиці, святом доброї надії і світлої віри. Нехай у житті будуть тільки добрі новини та щасливі дні.